Що стосується безпосередньо самих поліцейських. Закон передбачає чіткі права і повноваження поліцейського. Закон передбачає, що поліцейський може робити, а що поліцейський не може робити. Закон передбачає те, що поліцейський повинен поважати громадянина країни, повинен захищати громадянина країни, повинен допомагати громадянину України. Але закон має ще одну дуже важливу річ: поліцейський, який відповідає стандартам чесності, стандартам відповідальності, стандартам професійності, так само повинен отримати повагу народу України до себе. Захист людини в формі, яка служить українському народу, це є також філософія цього закону, в тому числі. І соціальний, і медичний, і матеріальний захист. Долучення до лав національної поліції, виключно через конкурс. В національній поліції повинні бути ті, хто знаходяться в цьому залі, це українська молодь, яка по-іншому вихована, яка має інше бачення, іншу візію, яка розмовляє іноземними мовами, яка просто інша. І щоб ви, ви в першу чергу продемонстрували іншу якість відношення людини у формі до громадянина країни, повагу, відповідальність, і допомогу і захист це те, що потрібно сьогодні Україні.